Ще здалеку видно, що у санаторії «Пролісок» особливі гості. На крутому позашляховику прибули депутати-ревізори, а окремим бусом від обласної ради – кілька знімальних груп. Вочевидь, для фільмування процесу. Втрапивши до середини адмінприміщення, відразу відчуваємо на собі, що ми тут, так би мовити, непрохані гості. Налаштовані агресивно депутати обласної ради вказують нам на двері. Ми з вами спілкуватись не будемо, тому що ви переключуєте інформацію. Чому переключуємо? Ви показали, як побачили? Просимо вас почекати за межами. А тут щось таємне відбувається? Ні. То чому ми маємо почекати за дверима? А ми що, в онлайні будемо? Це режимний об'єкт? Ні, це режимний об'єкт. Тут карантин. Карантин закінчився. Ви бачили на це? Карантин закінчився. Ваш колега пан Мендоровський говорив, що карантин закінчився. Що ви говорите? Чому ви нас вставляєте за двері? Ви інформацію видаєте необ'єктивні новини. Чому необ'єктивні? Нас просто цікаво, чому ви зацікавились саме цим санаторієм, якщо є багато санаторій занедбаних. Зрозумівши, що за зачиненими дверима провести ревізію не вийде, обранці громади приймають рішення покликати й інші ЗМІ. Я тоді всіх запрошую, бо вони необ'єктивно дадуть. Запрошуйте, просто може вони не хочуть приходити? Ні, ми там всіх запрошуємо. Запрошуйте, будь ласка. Дати нам попрацювати хоч більше. Ми ж не проти, запрошуйте всіх. В результаті ніхто так і не прийшов. В адміністрації санаторію стурбовані такими гучними та частими приїздами обранців громади. Кажуть, посеред цієї метушні гості почувають себе дискомфортно. М'яко кажучи, не в захопленні і колектив оздоровниці. З чим це зв'язано? Чи з виборами, чи з політикою, чи не знаємо з чим. Чи може з фінансами? Є, наприклад, в людей, що там казати, може якась завість, що от санаторій процвітає і його хочуть довести до, а потім за безцінь забрати. Ми навіть не розуміємо, для чого такий саботаж тут робиться, для чого це все робиться. Керівник відпустку санаторій працює в звичному режимі, всі на роботах, ми навіть не можемо зрозуміти, що це тут, для чого таке все це робиться. Чому не перевіряють лісову пісню? Ще є багато органів комунальної власності. Чому саме нас? Чому саме до нас? От уже на протязі місяця визваний такий інтерес. Це просто бентежить людей і бентежить колектив. Після кількогодинного коперсання у паперах ревізори виходять до преси, щоб прозвітувати. Однак розповідати, як виявилось, немає про що. Претензій нема абсолютно. І зрозуміло, що є якісь документи, які от зараз звітність, там кінець місяця, бухгалтер працює, вона не могла їх надати, але якщо нам було щось цікаво, вона залюбки це робила, і я би хотів подякувати. Я б не хотів би давати якісь попередні висновки, ми дамо один єдиний висновок, коли ми зробимо свою роботу. Тож, чим депутати займались в Проліску щонайменше півдня, так і залишилось таємницею. До слова, аудитора під час ревізії не було. Насамкінець обранці громади додали, що приїжджатимуть до санаторію щодня у робочі дні. Щоправда, коли саме це буде, не уточнили. Вочевидь, цікавість ЗМІ до роботи їм не дуже вигідна. Вікторія Яценяк, Микола Гусар, Сфера ТВ Луцьк.